Всім привіт! Це Crimea Vox Live. Тут ми говоримо про Крим. І одна з новин, яку ми обговорюватимемо сьогодні тут, новина про російського археолога Олександра Бутягіна, завідувача сектору античної археології Ермітажу, якого затримали в Польщі, який до цього робив незаконні розкопки в тимчасово окупованому Криму, затримали його на вимогу України. І будемо говорити ми сьогодні з Денисом Яшним, керівником моніторингової групи Кримського інституту стратегічних досліджень. Доброго дня, дуже дякую, що завітали до нас. Доброго дня, дякую за запрошення. Розкажіть, будь ласка, про цю ситуацію, про цю історію зрозумілою для нас мовою, що відбулося. Ну, фактично відбулося те, що має відбутися. Да? Тобто, якщо людина незаконно проводить розкопки, а на окупованих територіях вона порушує і українське законодавство, і вона порушує міжнародне право. Да? Тому що в Конвенції прямо заборонено проведення розкопок на окупованих територіях, якщо вони не проводяться задля рятування пам'ятки і зі згодою країни, яка юридично має свою владу над цією територією, да? Тобто з боку України. І це цілком закономірна послідовність подій. Да? Тобто ти розкопуєш і порушуєш закон. За це є кримінальна відповідальність. З іншого боку, що в умовах, в яких ми живемо, в умовах такого всього пост, в тому числі постправди, це здається чимось неймовірним, чимось фантастичним, як це науковця, археолога зі світовим, принаймні з європейським іменем, затримують за те, що він проводив наукові розкопки на території Криму. Це ж, якщо я не помиляюсь, взагалі вперше в історії, коли затримують археолога, який щось робив в Криму. Чи ні? Ну, в нашій історії так. Так, такого не було ще. І це несподіванка. Це несподіванка для росіян, що виявляється, що їхня влада, вона, в тому числі в гуманітарних науках, в тому числі в науковому європейському середовищі, вона не безмежна. Що є силові структури в Європі, які можуть реагувати на це і підтримувати таким чином Україну. Українські науковці та активісти взагалі роками привертають увагу до того, що відбувається в Криму після 2014 року з цією так званою російською археологією. А взагалі, як можна, скажімо так сказати, наскільки це важливо взагалі ця подія для української наукової спільноти? Ну, для наукової спільноти я не можу говорити за науково-археологічну спільноту України, тому що я не археолог, да? Я пам'яткоохоронець і історик здебільшого. Але спілкуючись зі своїми колегами, в тому числі з Інституту археології, вони на такому трошки піднесені, тому що це для них питання не просто арешту якогось там російського археолога. Це питання зрушення фундаментального тиску Росії в європейській археології. Тобто ви маєте розуміти, що Російський інститут археології, Інститут історії матеріальної культури в Санкт-Петербурзі, вони мали величезну і мають величезну кількість зв'язків міжнародних наукових, які запевнили самих росіян, що вони недоторканні, що вони науковці європейського рівня, і з ними нічого не буде, і взагалі все, що відбувається з окупацією Криму їхнім роботам, можна прикритися виключно наукою. Як вони кажуть, наука поза політикою. Але так не буває. А що він такого робив в Криму? Що саме? Проводив розкопки. Які саме, може, з 90-х років він проводив розкопки античного городища Мірмекії, це Керченський півострів. І він там копав з 90-х років, і в умовах, коли фактична влада українська була на території Криму, він взаємодіяв з українськими археологами, які брали дозволи на проведення розкопок, тобто фактично ми можемо говорити про спільні роботи. Але в 2014 році, після окупації Криму, він просто перестав брати українські дозволи і став брати російські. Тому що це в нашій парадигмі Крим окупований, а в їхній парадигмі Крим наш. Все, для нього не було перепон напряму проводити розкопки тим, чим він займався попередні 20 з гаком років. Так? І в його парадигмі буття це не було порушенням. Я копав тут завжди. Це дуже така розповсюджена в російській науковій спільноті, не тільки в науковій спільноті, це можна окреслити фразою, вибачте, зараз російською, «ми здесь были всегда».
От Бутягін був на Мірмекі завжди, з 90-го року. І вважав, що він може там бути, не дивлячись на те, що країна, громадянами якої він є, окупувала цю територію. Це так само були ці розкопки, ви до ефіру розповідали мені, які бувають види розкопок. Тобто, я забув назву. Ну, це не інфраструктурні розкопки, це розкопки суто з метою дослідження. Тобто ця пам'ятка, вона не йде під забудову. Це суто наукове дослідження пам'ятки, які він просто продовжував. Але це просто непросто. Він продовжував це в умовах окупації, а це вже порушення закону. Щось вивозили вони в Ермітаж? А стосовно Мірмекі дуже складно сказати. У нас немає колекційного опису, тобто тих предметів, які передавалися до колекції музею. У нас немає польових описів, тобто всі предмети, які були вийняті під час розкопок. Але на експонування, тобто на виставки в Ермітаж, предмети з Мірмекі вони вивозили. А чи повертались ці предмети? Ні. Ну, скоріш за все. Ні, ми не можемо стверджувати, хотів сказати, тому що ми тут ступаємо на дуже крихку кригу припущень. У нас, на жаль, немає документального підтвердження. Ми можемо говорити про певні предмети з інших пам'яток, які вивезли з Криму до російських музеїв. А саме про Мірмекій, як стверджує сам Бутягін, він за актом все передавав в Керченський музей-заповідник. Де юре це може бути так, тобто вони передані, але вони поїхали на експозицію, будуть на експонуванні 2 роки, 3, 4, 10. Ну, тобто немає ж ніякої в цьому проблеми для них. З колегами спілкувались саме з Crimea Vox, кажуть, що деякі вважають, що російські розкопки і взагалі їх археологічну роботу вважати не можна. Чи ви згодні з цим? Дивіться, вони не можуть бути археологічними розкопками, тому що вони не санкціоновані українською державою. У нас за законом на проведення археологічних розкопок видаються, по-перше, відкритий лист Інституту археології Академії наук України, точніше польовий комітет видає. Це перший документ, а другий – це дозвіл Міністерства культури на проведення таких робіт. Будь-які роботи без цих 2 документів, вони є незаконними роботами на об'єктах археології, на пам'ятках взагалі. Тобто, це не можна вважати археологічними розкопками за українським законодавством. Звісно. Це історія з міжнародним правом. А це незаконні розкопки, навіть з українським, навіть не з міжнародним, навіть з українським законодавством. Це незаконні розкопки, незаконні земляні роботи. Те, що це той же Бутягін вважає це археологією вищого штибу, це зрозуміло, тому що він робить те, що він робив завжди. Але ні, це не археологічні розкопки. Це фактично інституалізовано дозволений Росією ведення земляних робіт на пам'ятках археології. Це все. І тут найвищим мародером виступає, звісно, Росія у особі Міністерства культури Російської Федерації, яке видає дозволи на проведення цих робіт. Наскільки сильно взагалі він та його колеги розкопали Крим, скажімо так? Дуже сильно. Тобто, дивіться, от ми до ефіру говорили, є інфраструктурні проекти, велике будівництво федерального рівня в Росії. Це, наприклад, міст Керченський, це траса Керч-Севастополь, те, що вони Тавридою називають. Це будівництво обходів на дорогах, якщо знаєте, Сімферополя на Перевальне, там великі обходи будувалися через Денисівку. Це розширення аеропорту, Сімферопольського і багато-багато інших. Там зазвичай були об'єкти археології. І, звісно, вершина всього цього – це будівництво комплексу Новий Херсонес. І все, що підпадало, все розкопувалося. Тобто, якщо тільки під трасу Керч-Таврида вони розкопали більше 100 об'єктів археології. Під знесення, тобто цих об'єктів більше не існує. Вони близько 20 курганів розкопали тільки біля Строгановки і Денисівки в Сімферопольському районі, коли будували обхід. Вони курганну групу розкопали, фактично знищили під час будівництва аеродрому Севастополь, аеропорту другої черги. І багато-багато всього. Скільки всього, наша громадська організація зафіксувала
більше 200 фактів незаконних археологічних робіт на території Криму. Це те, що ми зафіксували. Тобто у нас був час, у нас були можливості, ми купували супутникові знімки, ми моніторили наукові публікації росіян, але не все можна за цими публікаціями піймати. Деякі роботи просто не публікуються. Це тільки супутникові знімки, але високої роздільної якості. Тобто більше 200 саме повністю розкопаних, тобто знищених пам'яток, да, ми можемо говорити про це. І ми можемо казати, що інформації про давній Крим в нас немає, тому що вони будуть у росіян. На щастя, потенціал кримської археології набагато більший, ніж грабіжницький потенціал Росії. Але, да, певні пласти історії втрачені. Це, наприклад, пізня історія Херсонесу. Це, наприклад, римська історія передгірського Криму, це могильник фронтове 3, який вони повністю розкопали і знесли. Це рання історія становлення кримської нації в Криму в 14 столітті. Так, це знищення могильника Кирка Зізлер під Бахчисараєм. Унікальна абсолютно пам'ятка, яка фактично ілюструвала перехід від християнства до ісламу, причому на цьому фоні там вперше зустрічалися, цих пам'ятників немає, тому що свого часу їх Бодининський знайшов, і вони зникли, але там вперше фіксувалися надгробки з прізвищем або з іменем Кирим, кримський. Тобто певні лакуни в історії створюються. Звісно, росіяни це все намагаються публікувати, тому що це, для них це природньо такі великі розкопки публікувати, але ми не можемо перевірити інформацію, яку вони подають, тому що ми не бачили, як проводяться ці розкопки. Але це знову ж питання до наших фахових археологів, які досить сильно, той самий Інститут археології, задіяні в моніторингу і проводять цю роботу, в тому числі по Херсонесу вони робили таку роботу, які можуть оцінити, але знову ж таки, в них є певна постійна робота, а це забирає досить багато часу. Угу. Якщо повертатись до самого Бутягіна і цієї історії з його, скажімо так, затриманням в Польщі, чи можна сказати, що справа його створює ризики для інших археологів, які працювали в Криму після окупації? Я б не сказав, що вона створює прям ризики, да, тобто, що обов'язково, якщо вони вийдуть в Європу, їх затримують, тому що, нагадаю, Бутягін був зі своїм турне в багатьох країнах, як повідомляла Служба безпеки України, да, а затримали його тільки в Польщі. Тобто можемо говорити, що краще в Польщу їм не їздити. Особливо, якщо вони подані в розшук українською стороною, особливо, якщо по ним є кримінальні провадження в Україні або рішення суду. Чи зупинить це росіян їздити в Європу? Я б не сказав, що вони досить мобільними були останні 6 років вже після ковіду. Тобто певні проекти закривалися, але це зупинить їх від подальшої своєї псевдонаукової експансії, я думаю, певних людей. Тому що Бутягін це, насправді, сам Бутягін навіть для російської науки, він таке явище неординарне. Це в топ скільки він входить, скажімо? Я не можу порахувати в топ стільки, але в нього були досить щільні зв'язки з тією ж Італією. Да, в Італії він багато працював на розкопках Помпеїв. Він був очільником міжнародного проєкту. Тобто це преміум клас. Да? Це високого рівня археолог, який мав ім'я на Заході. І це таке попередження, що недоторканних немає, що ким би ви не були, але порушення закону, воно тягне за собою відповідальність. А це може бути ще попередженням для європейських країн, що от ви приймаєте, але все одно знаєте, що це, умовно кажучи, буде повернуто? Справа в тому, що європейська наукова спільнота знаходилась і досі здебільшого, крім виключень, але вона просинається, вона знаходиться в позиції наука поза політикою. І я вам більше скажу, що в 2016 чи в 2015 році були розкопки масового поховання середньовічного на території Бахчисарайського району, і антропологія, тобто залишки людських рештків, були відправлені на аналіз в Сполучені Штати Америки в лабораторію.
І та лабораторія знала, звідки ці походять пам'ятки. Вони знали, що це походить з... Колись ми підіймали з колегами цю історію, я вже не пам'ятаю, як університет називався, але так. І вони досліджували, робили радіолицевий аналіз цих решток. Тобто, чи зрозуміють європейці, що так не ок робити, а хтось зрозуміє, а хтось продовжить любити так звану велику російську науку і культуру. Ну, на жаль, Росія зробила для цього все. Це величезні проекти. Я нагадаю, що не так багато музеїв мали великі міжнародні проекти зі Сполученими Штатами Америки. Ермітаж мав. А Лас-Вегас Ермітаж – це великий виставковий центр, де вони робили свої виставки. Тобто системно для європейських науковців ця історія нічого не змінює? Це, вона не те, що нічого не змінить, вона знову вона спрямована на їхнє вміння розуміти час і потреби. Але ви ж маєте розуміти, що ще підіймається дискурс деколонізації дуже сильний. Тобто європейцям для того, щоб зрозуміти, чому, по-перше, Україна не є Росією, і чому в науковому плані вона не є Росією, і в культурному плані не є Росією, їм треба зрозуміти, що Росія така ж сама колоніальна держава, як і були великі європейські держави. Ми говоримо там про Велику Британію, про Австро-Угорщину, наприклад, Францію. І це треба, це виклик. Це виклик. Вони мають зрозуміти, що немає ніякої великої і прекрасної історії імперій. Історія імперії, вона завжди брудна і кривава. І, це боляче. Ти ж представник великої європейської цивілізації, виявляється, що в межах великої європейської цивілізації є народи, які потерпали не менше, ніж народи Аравійського півострову, або Африки, або Латинської Америки. І це визнання, воно вимагає сміливості. І тоді, коли вони тільки зможуть визнати за собою це, вони зможуть визнати і те, що Росія є колоніальною імперією, а будь-яка колоніальна імперія – це про історію пригнічення і знищення. Якщо дивитися ширше на цю ситуацію, що для України важливіше в цій справі? Відповідальність, покарання конкретної людини чи формування практики відповідальності за злочин проти культурної спадщини? Це комплексна річ. Спочатку відповідальність однієї людини, а потім формування практики відповідальності. Тому що Бутягін – це такий перший кейс, який я дуже б хотів, щоб він завершився позитивно для України. Але в мене є застереження, що так буде. Але саме екстрадиція Бутягіна, вона покаже, що немає недоторканних взагалі. Вона його поставить в один рівень зі злочинцями, які вчиняють воєнні злочини на полі бою, і з російськими військовими, які розстрілюють наших військовополонених або які вбивають цивільних. Це їх зрівняє. І ми маємо чітко розуміти, що він є таким самим злочинцем. Та, його злочин не підпадає під категорію воєнних злочинів. Це правда. Але в умовах війни він є таким самим злочинцем. А ви чули, читали, як це в Росії сприймається? Мені за специфікою діяльності іноді доводиться поринати в це все. Дуже дивна була перша реакція Ермітажу, коли вони сказали, він там був у відпустці, і ми робимо все. І як сказав один мій колега, який знаходиться на окупованих територіях, Бутягіна здали як стеклотару. Вибачте. Реально, вони нічого не робили, поки не вийшов російський МЗС і не почав розказувати, що ай ми будемо його захищати і так далі. І тільки тоді Ермітаж почав говорити, що вони почали шукати підтримку, шукали колег з-за кордону, які підписували листа на підтримку Бутягіна. Досить багато європейських науковців виступили в підтримку Бутягіна. Але розвиток цієї справи, можливо, покаже їм, що вони помилялися. Що справа ж не в тому, який науковець Бутягін. Справа в тому, що він злочинець. І якщо люди живуть в парадигмі правових держав, а здебільшого вони живуть в парадигмі правових держав, вони мають розуміти, що відповідальність перед законом, вона для всіх рівна.
Як ви думаєте, що можуть робити росіяни? Щоб витягти його? Так. А з Польщі, ну, по-перше, забезпечити йому хорошу адвокатуру. Хоча те, що я читав у відкритих джерелах, адвокати, які займаються справами по екстрадиції Бутягіна, тобто захищають Бутягіна, в цій справі вони не займалися справами по екстрадиції. Вони були, більша частина їх справ, вона побудована навколо захисту майна чи чогось такого. Ну, тобто досить дивно. Але вони зробили річ, яку, мабуть, найбільш логічно, вони попросили про відвід судді, тому що вони вважають його заангажованим. Просто це той самий суддя, який громадянина України, ну, мабуть, читали, не віддав у Німеччину за запитом Німеччини. Але, тим не менш, Бутягін до березня ще продовжує перебувати під вартою, і будемо дивитись, і чим це завершиться. Ну, мовно кажучи, щось можна буде сторгувати Росії? Чи це все одно для Росії, ну так собі? Дивіться, Росія науковець. Ну. Росія давно... Ні, це, ми ж говорили, що це не просто науковець. Він очільник одного з найстаріших, найдієвіших і найвідоміших підрозділів Ермітажу. І я думаю, що пан директор Ермітажу, пан П'ятровський, дуже цінує Бутягіна. Але тут справа в тому, що ми маємо розуміти, що Росія досить давно використовує цивільних заручників для торгу з іншими країнами і обміну з ними затриманими. Да? Були кейси із Сполученими Штатами Америки, коли вони обміняли громадянина Сполучених Штатів Америки на торгівця зброєю російського в Штатах. Да? Тобто, якщо, не дай Бог, якийсь польський громадянин опинився в лапах російського силового корпусу, ну, цілком може бути. Я навіть, знаєте, пригадав кого? Людину, яка досліджувала Антарктиду, яку заарештували в Керчі. Оце можливо. Можливо, але тоді Бутягін має бути у нас в руках. Це ж громадянин України. Бутягін має бути в наших руках тоді. Можливо. Але, ну, подивимося. Я, чесно кажучи, досить давно ж досліджую Росію. Я іноді дивуюся, і здавалося б, зовсім ординарних особистостей вони обмінюють, особливо тих, які провалили свою роботу. Згадаємо кейс Медведчука. Да? Ну, тобто він же провалив свою роботу, але його обмінюють, тому що на це є воля вищого керівництва. А, наприклад, військовополонених, які у нас в полоні, ну, їх же не обмінюють. Досить довго не обмінюють. Росія сама ж гальмує обміни. Останній обмін був вже дуже-дуже давно. Тобто тут дуже складно, зараз спробую сформулювати, дуже складно щось пророкувати в умовах, коли дія твого опонента не є системою. З одного боку, так, це система вертикалізована і сильна, але на горі цієї системи стоїть людина, яка приймає досить несистемні рішення. Незрозумілий ціннісний ряд. Так. Ну, тобто, нині покійний Борис Німцов, він же дуже влучно сказав про цю людину. Я в ефірі не буду повторювати ці слова, але можна знайти цей ефір. Да. Наостанок хотів би запитати у вас, які ще є випадки, коли під виглядом реставрації пам'ятку фактично втрачали як науковий об'єкт? От у Криму, якщо ви... Реставрації, ви маєте на увазі пам'ятки архітектури, якщо ми говоримо. Якщо ми говоримо про архітектуру, то... На жаль, цей перелік в Криму досить великий, да, від загальновідомого кейсу з ханським палацом, да, палацом кримських ханів, коли фактично було знищено автентичність Бійук-хан-Жамі, коли роботи на ній призвели до часткової втрати корпусів, які поїхали до Чуруксу, да, через перезволоження. Але... Там, окрім цього, ще вистачає випадків, в тому числі незаконні розкопки на території самого Ханського, в Персидському дворику. А взагалі ж росіяни хотіли облаштувати, це треба розуміти невігластво їхнє, вони планували облаштувати там сцену в Персидському дворику. Тобто ви в історичному центрі ісламської країни хочете побудувати театр. Це про що? Ну, це, тобто, спотворення історичного ландшафту. Але вони відмовилися від цієї ідеї, тому що вони почали проводити розкопки і зрозуміли, що там залишки більш давніх споруд Ханського палацу, і поки вони їх не дослідять... Ви кажете про сцену
Бо вона сучасна чи сцена? В принципі, який театр? Театр був в Кримському ханстві. В Кримському ханстві був театр, але персидський дворик, він виходить на гарем. От, да. Ми маємо це, значить. Тобто він біля гарему, не можна. А вони зараз переформулювали свої обіцянки і кажуть, що ми будемо музифікувати давні залишки, які ми там розкопали. Отже, вдасться їм це чи ні, я не знаю. Я хотів би подивитися на це. Ні, я би волів не дивитися на все це взагалі, але цікаво, чим все це закінчиться. І інші кейси, це, наприклад, так звані Мітридатські сходи в Керчі, які вони перебудували, саме перебудували, не реставрували, тобто перебудували протягом 1,5 року, які почали сипатися, просто там через півроку вони почали розсипатися, але це пам'ятка колоніальної історії, вони мені, чесно кажучи, сипляться, що ж зробити. Хоча з точки зору законодавства, це наші пам'ятки, вони мають відповідати. Це галерея Івазовського, яку вони ремонтували безкінечно і щось, мені здається, досі не доремонтували, тому що там періодично щось у них відбувається. Це дача Стамболі в Феодосі, і багато-багато інших менших об'єктів. Насправді дуже багато людей щось переживали, що там буде з Ластівчиним гніздом, та й Бог з ним, я вас прошу. Я дуже давно стою на тому, що припиніть сприймати Крим як Ластівчине гніздо. Пам'ятаю, була історія, коли Додосок, класний виробник, вони почали робити якусь свою продукцію, чи простирадло, чи щось таке новеньке, і там була Україна, і там були певні знакові об'єкти для України, і там було Ластівчине гніздо. Боже, який шоколячий експрес в Твіттері понісся. Додосок, віддати їм належно, вони одразу такі, ні, ми зрозуміли, от Ханський палац, все, не чіпайте нас, будь ласка. Але крім цього, ми ж маємо розуміти, що якщо ми говоримо про Південний Крим, то давайте тоді говорити не про Ластівчине гніздо, наприклад, а про історичний Гурзуф, в якому існувала фортеця середньовічна, яка знесена, яка знищена, і, до речі, росіяни її добили. Вони ж в 15-17 роках будували нові корпуси для Артеку, і вони знищили фактично частину історичного поселення, мусульманський цвинтар і християнський цвинтар. Тобто ми маємо розуміти, що доки ми до справи з Бутягіним, доки ми не починаємо грати як дієвці в західному полі науковому, то Європа буде орієнтуватися на ту інформацію, яка дає Росія, тому що іншої інформації немає. Ми будемо залишатися інформувати вас. Це був Кремія Вокс, Денис Яшний. Підписуйтесь на нас, підписуйтесь на Кримський інститут стратегічних досліджень, залишайтесь разом з нами.